Чого докопуються у Меджибіській фортеці? Це тема дня. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови про цікаві знахідки, артефакти і яке значення вони мають для нашого регіону. Що хочуть знайти археологи у на дні трьохсотлітньої криниці на території державного історико-культурного заповідника Межибіж. Довідувався наш колега Михайло Жила. Сюжет від нього. Аби опуститися на дно криниці глибиною 11 метрів, необхідно подолати три рівні. На кожному з них у кам'яній стіні прилаштовані дошки, на котрих стоять драбини, завишки 3-4 метри кожна. У офіцерській вежі, у котрій зараз тривають археологічні розкопки, можна у прямому сенсі доторкнутися до історії. Ось ці дерев'яні віконні рамі 200 років, а кам'яні кладці щонайменше. Півтисячоліття. Ось в цьому році ми повернулися до цих робіт для того, щоб з'ясувати деякі елементи, тому що. І криниця, яка знаходиться по центру цієї вежі, яка згадується в 1717 році, вона вже була, і ми точно це знаємо. І нові елементи архітектурні, які з'явилися під час розчистки ґрунту, завалів ґрунту, вони відкривають нам де ще одну сторінку, мабуть, що попередню сторінку фортифікацій у фортеції періоду або Київської Русі, а можливо і Великого Князівства Литовського. Криниця і ось така теж. Багатокутна вежа, яко фрагмент якої тільки схований був під землею, і в ході архівічних досліджень ми його розкрили, і є предметом цьогорічного дослідження. Археологи, які тут працюють, дісталися фортифікації 14 століття. Ми знаємо, що цілий комплекс фортифікацій був збудований після 1362 року, коли Поділля перейшло до великого князівства Литовського, і князі Коріатовичі почали відбудовувати тут фортеці Кам'янець-Подільський, Смотриш, в тому числі і Меджибіш. Саме залишки цієї фортеці, можливо, ми і будемо досліджувати. Археолог Антон Барановський киянин у Меджибуже працює перший сезон. Каже, цікаві артефакти можуть бути на дні криниці. Криниця в офіцерській вежі Міжибірської фортеці. Скоріше за все, ми поки що не знаємо її точне предназначення. Але, скоріш за все, це криниця для забору води на випадок осад, або і в побутових звичайних умовах фортеці. Наразі вона не повністю розкопана. Нижній ярус офіцерської вежі закидався всяким сміттям будівельним з території фортеці, тому звичайно там є якісь шматки кераміки, шматки кісток, порцеляни. Але це не дуже цікаві знахідки. Можливо, на дні ми щось зможемо знайтись, бо щось роняли, звичайно, в криницю за час за функціонування. Якщо там ще й Особливо середа зберігання через вологість можуть бути збережені навіть дерев'яні якісь вироби, які уронили туди, наприклад, якісь відра, якими зачерпували воду. Можливо, якісь вироби зі шкіри зберігаються добре в такій середі. Все, що завгодно, монети, все, з чим люди могли підходити до криниці і опускати туди, все може бути там на дні. За словами Антона Барановського, лише два метри ґрунту розділяє археологів від можливих знахідок. Директор державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілиць сьогодні у нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір, пане Олеже, От щойно почули два метри ґрунту розділяє археологів від можливих знахідок для тих, хто розкопує це лише чи аж два метри. Ні, це лише тому, що порівняти, скільки вже кубометрів землі було піднято на території Міжибиської фортеці, то це взагалі дуже малесенька така частиночка. Але вона важлива тому, дійсно, що вона буде насичена артефактами, які будуть розповідати про історію не тільки цієї криниці, не тільки цієї вежі, а й історію. Фортеці, а можливо, і в цього містечка меджибіж. А скажіть, коли чи, за скільки часу вони зможуть дістатися у того джерела чи дна криниці? Ну, ви знаєте, тут завжди кажуть археологи, що лопата покаже. Ми, коли працюємо, тоді вже ми коли зробимо, можемо сказати. А від чого Я і це залежить від дуже багатьох обставин. Якщо піде вже ґрунт, який дійсно буде насичений предметами, наприклад, 17-го століття, це вже прийдеться працювати лише ножами і щіточками. І зрозуміло, кожний сантиметр вже буде обстежуватися і кожний предмет буде фіксуватися, і тому це забере найбільше часу. Але досвід наших працівників, які вже мають десятилітній досвід, він допоможе нам швидше це зробити. Торік досліджували південну стіну фортеці. Так з'ясували, які археологічні шари там знаходяться? Так, минулий рік нас був присвячений саме попередній підготовці до реставрації південної стіни, і ось та величезна кількість шурфів більше десяти. Деякі з них сягали до вісьми метрів глибини. Нам показали всю, скажімо, всю генезу. Розвитку побудови цієї стіни. Ми дали багато відповідей на наші запитання, але в свою чергу і отримали загадки, які ми ще маємо. А поділіться так. ними, будь ласка, і які відповіді почули, і які no, загадки? Ми, ми віднайшли, як формувалося взагалі будівництво, як виривався котлован під будівництво, яким де місця дуже глибоко. Це наскільки це, на це до, 6 метрів, до 6 метрів. А є де пьяна всього півтора метра глибина залягання фундаменту, і це говорить, що фортеця будувалася вже кам'яна фортеця рубежа 15-16 століть будувалася по давньоруській фортеці, і десь були насипані вали земляні давньоруської фортеці там. Фундамент не глибоко сідав, а там, де були рови, то приходилося будівничим дуже заглиблюватися далеко. Ну, а нові нові загадки це дійсно дерев'яні конструкції, які ми знайшли з зовнішньої сторони. І Це, можливо, або період пізній, 17-го століття, можливо, ще давньоруські, оті городні, які. Були і згадується як град меже Божі в 1146 році. А хто може дати відповідь на цю загадку? Мабуть, що ми маємо дати відповідь, але просто ми були обмежені територією і часом. А зараз ми маємо можливість вже зробити більші розкопи і дійсно повністю відслідкувати структуру залягання і шарів із самих дерев'яних конструкцій. Ну то можна лише уявити, скільки всього бережуть археологічні шари на території заповідника. Так. А от за яким принципом визначаєте Пріоритетність, де варто робити розкопки? Ну, У нас є дві програми. Перша це наукове дослідження, яке вже триває ну, більше 45 років. І це київський археолог Юрій Толкачов проводить ці експедиції. Ми долучаємося, зрозуміло. А буквально три роки підряд у нас йдуть рятівні археологічні розкопки, які попереджують ідуть попереду реставраторів. Це розкопки були в палаці Синявських, який зараз на реставрації. Ну а в зв'язку з виготовленням документації на реставрацію південної стіни ми отримали завдання від реставраторів, де і на які питання дати їм відповідь. Ми їх задовольнили, але я ж кажу собі, поставили ще більше запитань. До розкопок про це інформував і наш канал, і студентів і іноземних волонтерів минулого року були у нас про це сюжети. Наскільки ефективні, ну таке залучення, наскільки ефективне? Ну я вам скажу, що це основна та сила, яка дійсно зацікавлена в самих, в, самій, в самих дослідженнях. Це люди, які вже мотивовані. Одне діло найняти працівників, які би просто за гроші працювали, друге. Коли студенти просто приїжджають, щоб відробити практику, до нас вже в Національному університеті ім. Тараса Шевченка в Київському стоїть черга попасти в експедицію в Меджибіж інші працівники. З університету навіть мають образи, що всі студенти хочуть їхати в медживі. А чим саме Меджибіж їх так вабить? <рес> ну по-перше, всі в нас на території фортеці знаходиться на метове містечко, де студенти живуть. А це зрозуміло, та аура, яку ну неможливо більше ніде знайти, ні на якихось морях, ні на Сейшелах, ніде. Ну а по-друге, самі наші експедиції ми працюємо не тільки в фортеці, ми ще працюємо і на території містечка, і поза містечком. Студенти мають можливість побачити різні експедиції. Вони мають можливість швидко здобути навики, ті, які необхідні буде в подальшому, якщо вони виберуть професію історика і археолога. Ну і мабуть, що вже традиція, що Меджибіш – це те місце, де посвята в археологі студентів відбувається дуже утаємнично і дуже ну так екстравагантно, тому що ми розробили спеціальний сценарій, коли дійсно студенти навіть не знають. Він кожен раз змінюється. Студенти навіть не знають, що їх чекає цього разу. І навіть ті студенти, які вже були попередньо в нас, вони з нетерпінням чекають, побачити, який ж буде сюрприз в цьому сезоні. А цікаво, що корисного чи такого неординарного знаходили під час цих розкопок, от саме студенти? Ні, ну я вам скажу, що основний об'єкт, який ми знаходимо, це залишки тих попередніх фортифікацій, які були то, наприклад, дерев'яні зруби, які були спалені при штурмі фортеці в 1257 році. Або литовська стіна замку Коріатовичів, яка. Була знищена в 1393 році, коли Вітов двоював з і Вигнав це цілі об'єкти, які студенти можуть не просто порадити, що вони знайшли монетку, чи якісь наконечник стріли чи арбалета, а вони бачать цілий компас, і вони можуть зайти в ворота, які через які. Князі Коріатовичі заїжджали в 14 столітті. Можете собі уявити, Зайти першими. Так, так зайти вис... першими і відчути цей дух навіть цієї старовини. А дуже багато цікавих предметів, і це і нумізматика, це монети, зрозуміло, це і залишки військових дій, починаючи від наконечників стріл, арбалетів, закінчуючи ядрами вже 17-18 століть. Ну і багато цікавих предметів, наприклад, знайти. Кістяну шашку 13 століття Шашки грали на території фортеці, князівської фортеці грали шашки. Або знайти кістяне писало, яким писали по воскових табличках, а на тому писали ще якісь знаки є, які ще до сьогоднішнього дня ми встигли розгадати. І ось такі маленькі відкриття, але вони відкриття світового значення. Чи той останній сюжет про кубок, який з кляними говорили. Так, ми віднайшли в палаці розбитий кубок, зараз він вже склеєний. І це десь кінець 18, початок 19 століття. Але аналогів ми не можемо знайти, тому що його секрет, в тому що він складався з двох частин і скручувався. Це дуже кажуть, такий хороший винахід, коли бокал падав, розбивалася якась його частина. Можна було замінити, прикрутити другу. Ну це як в автомобілі замінюють запчастини. Оригінально, от на початку 17-го року, пригадую, запрошували шукати скарби у підземному ярусі фортеці всіх охочих, навіть так. довезення організовували. Продовжували потім таку ідею? Так ми щорічно продовжуємо і волонтери в нас працюють. Ми це будь-хто може долучитися? Чи це якісь критерії від ні? Ні, залучається будь-хто. Головне, що було бажання було здоров'я, зрозуміло. Ну і відповідне спорядження, тому що. Це повинен бути робочий одяг, де людина працює і в пиву, і на жарі працює. А цю практику ми продовжуємо. Ми вже говорили, що в нас не тільки студенти-практиканти, в нас і волонтери, які дійсно приїжджають не тільки з України, а приїжджають за кордону. У нас на території фортеці працює два міжнародних волонтерських табори. Такий середньовічний бастіон, так вони і називаються. І я вам скажу, за цей час вже ну, майже основні всі країни, окрім Японії і Австра... Ні, Австралії, у нас вже були. Скажіть, це... а чи не маєте проблем із чорними археологами? Ну на території фортеці, зрозуміло, немає, але проблема чорних археологів це страшна проблема, і це рівень, зрозуміло, вирішення її лежить на. На державному рівні, а ми систематично маємо такі ну не сутички з ними, але є люди, які розуміють, що вони зайшли туди, де не можна ходити. В іншому місці, будь ласка, гуляйте, щось шукайте. а є ті пам'ятки археології, які визначені і зафіксовані. Там не можна. Більшість це розуміє, і нам не приходиться визивати ні поліцію, ні інші як кажуть методи використовувати. Ну а з тими людьми, які це не розуміють. Потрібно знаходити дійсно адміністративний вплив, включаючи конфіскацію автомобіля і тих предметів, за допомогою яких ведеться пошук, ми над цим працюємо, але це рівень державний, і потрібно це вирішувати так, як вирішено в інших державах. В одному з ефірів наших якраз керівник археологічної експедиції, доцент Кам'янець-Подільського університету Анатолій Гусел, розповідав, що це розкрадання чорними археологами так. має масовий характер, і Сергій Шпаковський тоді теж казав, що щороку вони фіксують наслідки роботи археологів, заявляють в поліцію. Ну, поки не можемо сказати, що є результат тих заяв. Так. А скажіть, хто визначає цінність у тих знахідок? Чи це місцеві фахівці? Чи ви запрошуєте спеціалістів? Ну ми самі є фахівцями, uh -huh. і я отримую відкритий лист дозвіл і інституту археології, і міністерства культури, і наш археолог завсектором археології Віктор Вєтров, теж професійний uh -huh. археолог. Ось зараз вже долучився в нас і Андрій, ви бачили молодий спеціаліст, і Роман Радченко, який в нас більшість, більшість речей ми знаємо, ми знаємо навіть, що ми можемо знайти. А є такі речі, які до сьогоднішнього дня залишаються загадкою навіть звернення до фахівців, ще не дає відповіді. Це, наприклад, якщо в 2000 році ми віднайшли два захоронення воїнів, які загинули в 13 столітті. І в роті в одного знаходилося кам'яне таке прясла, невеличке кругленьке. І коли ми його почали чистити, на ньому виявилося процарапано 5 рун, три-три зуба, свастика незакінчена і такий зигзаг, моні. До сьогоднішнього дня це ми не можемо знайти аналогам цим руман, рунам. Це не германські руни, це не скандинавські руни, це не азійські руни. І єдиний аналог, який ми поки що знаходимо, це подібні знаки є на тій табличці, яка відноситься до Велесової книги. Одні вважають, що це підробка, інші вважають, що це дійсно був цілий такий документ, який зберігає слов'янську історію. І якщо спеціалісти зможуть дійсно довести, що ці руни подібні. То ми тоді можемо стверджувати, що Велесова книга була реальністю, і ось ті процарапані на дерев'яних дощечках знаки, вони знайдені і мають аналоги в Меджибіській фортеці. От зрозуміло, якщо розкопують там ворота чи частину стіни, що воно залишається. А от що з такими речами, про які ви зараз розказували, чи от кубок знайдений, яка їхня подальша доля? Де вони зберігаються? Ну по закону вони всі передаються до музейних установ? Зрозуміло, ми їх всі передаємо до фондів Меджибіської фортеці, і наші відвідувачі мають можливість навіть побачити ці предмети, тому що ми... Протягом року робимо міні-виставки ось тих знайдених предметів. Зараз, наприклад, є в залі археології виставка кістяних предметів. Там, де та шашка, де отой той стилос, яким писали, і інші предмети, які зроблені з кістки. На наступному тижні наші відвідувачі зможуть побачити ось той кубок, який буде виставлений для огляду. Ну або, наприклад, як ота пляшка вина, яку ми знайшли там вже там 5 років назад, вона тільки двічі на рік ми її дістаємо з того середовища, в якому вона була знайдена, при тій температурі вологості. І тільки на ніч музеїв, яка відбувається 18 травня, або на гарбузову ніч у Меджибівській фортеці, яка відбувається в кінці жовтня, наші відвідувачі можуть побачити цю пляшку повну вина. Який більше 150 років, і навіть може відчути запах. А цікаво, як ваші відвідувачі чи потенційні відвідувачі дізнаються про такі от інтригуючі елементи виставок? Ну окрім сайту, який в нас є, але сайт це вже сьогодні. Як кажуть, і не модно, і неефективно? Ми дуже активно працюємо на, на Фейсбуці. У нас шість сторінок. І на різних мовах і є, стає такі як сторінка як заповідник, державний заповідник Межибіж. А є історика архітектурна чаарітектурна археологічна експедиція Межибіж, або є волонтери, волонтери Межибіжської фортеці. І ось там ми робимо ці події, які ми анонсуємо. Ну і зрозуміло, і за допомогою вас. І, коли ви нас запрошуєте весь час і ранок на поділі, і інші передачі ми анонсуємо. Ну і ми працюємо з туристичними агенціями, які теж працюють, вже самі рекламують ці події і вже везуть до нас організовані групи. Ну і зрозуміло, якщо це долучається до якихось великих фестивалів, такі як у цьому році, 11-13-го. Серпня панується відродження рицарського фестивалю у Меджибіській фортеці, то зрозуміло, реклама вже, мені здається, на кінотеатрі Планета вже йде ролик, який розказує, що. Показує і запрошує відвідати Межибіську фортецю саме в серпні місяці, де буде і рицарський фестиваль, де буде і Байкерський фестиваль. Ну і багато інших подій. А яке значення мають оці знахідки і їх популяризація? Ну, власне, і для самого заповідника, і для цілого регіону, а можливо і України? Ну я завжди говорю, що українці більше знають, що відбувається в Туреччині, які пам'ятки є, що в Єгипті є, десь там можливо, в Празі, в Кракові. А ми не знаємо своєї історії. І ті відвідувачі, які приїжджають і заходять до Меджибізької фортеці, і бачать цю красу, і кажуть, не вже таке є в Україні. А ось саме ці предмети вони показують наскільки давня наша історія. Тому що на самій території фортеці є предмети, яким 40 тисяч років це ще що це? Да, це паліоліт, це кам'яні знаряддя, які люди користувалися. Там багато пам'яток трипільського часу. Це більше п'яти тисяч років тому. Є, наприклад, свідчення те, що вже в 11 столітті, в кінці 10-го, тут була князівська резиденція, тому що ми знаходимо свинцеві печатки від грамот київських князів. Вони їх присилали сюди в Меджибіж своїми якимись директивами. І це свідчення, яке показує, наскільки наша історія давня і наскільки вона цікава. І ось кожен цей предмет має свою легенду. І коли ми її розповідаємо нашим відвідувачам, то... Вони починають розуміти. Ось яка цікава наша історія. Скільки було інтриг, і скільки ще невідомого зберігається в цій землі нашій українській землі. А за який кошти здійснюються розкопки? Ми працюємо за власні кошти, це, як кажуть, така наше внутрішнє завдання. Тому ми дуже активно залучаємо і студентів, і волонтерів, тому що цільових коштів на проведення експедиції в нас немає. Ну це дорого взагалі. Ну, я не знаю, якщо порівняти, наприклад, з квитками десь там на якийсь футбольний матчі чи на Євробачення, чи, то це взагалі, можливо, один квиток коштувати організацію одної експедиції. Хоча, якщо працювати офіційно і розцінювати кожний квадратний метр, то це теж величезні розцінки, і дійсно, вони збільшуються з часом, є ціла документація, яка розробляється, але для нас. Зрозуміло, це робота наших археологів, які працюють, ну скажімо так, як волонтери теж. Десять років ви керуєте заповідником. Так. От як за цей час змінювалася інтенсивність розкопок і від чого це залежить? Ну я прийшов у 2009 році в січні, місяці. і розуміючи, що вже епоха президента такого, скажімо так, патріота Ющенка закінчилась і вже назривали нові вибори. Тоді не було ні на що грошей, і ми займалися більше наукою, тому що ні на реставрацію, ні на серйозні дослідження, ми почали проводити наукові конференції, і ми почали організовувати ось такі експедиції, залучивши студентів, практикантів. І так. я вам скажу, що активність у нас була кожен рік велика активність що проведення наукових конференцій, що проведення досліджень. Але останні три роки, коли почалися виділятися кошти. На реставрацію вони нас підганяють, і через те ми ще, ще з більшою кажуть ентузіазмом почали працювати, і зрозуміло, це й дало наслідки, що сьогодні ми дуже багато маємо знахідок, які поповнюють наші фонди, і які дають нам багато інформації, розуміння, що відбувалося тут, і там тисячу років назад, і пів тисячі років назад. Ну і буквально можливо і вже і в радянські часи навіть. От закінчиться розкопувати криницю. Що наступне? За що далі візьмуться археологи? Ну ми вже в цьому році будемо планувати розкопки ось цієї литовської стіни про ті ворота, які ми говорили. Ми їх тільки віднайшли в верхній шар. А зараз ми маємо підготувати всю відкрити всю площадку, розкопати її, зафіксувати всі елементи для того, щоб подальшому зробити підземну екскурсію для наших відвідувачів і віддати цю територію реставраторам, які її вже мають потім зробити так, щоб вона була доступна для наших відвідувачів. А що очікуєте, там найцікавішого знайти, побачити чи відзначити? Ну, ми дуже надіємося, що ми все ж таки в процесі дослідження литовської стіни віднайдемо ті ворота, про які я вже говорив. Бо ми знайшли одну, одну половину, треба ще іншу. І я думаю, що ті предмети, які будуть знайдені саме в районі цих воріт, вони нам покажуть, наскільки б тут був запеклий бій. Тому що вже знаходили і черепа людей, одні черепа без скелетів навіть. А це означає, що були відрубані голови. Ну і можливо, можливо, все, що хочуть, включаючи печатки самих князів Коріатовичів або їхніх намісників, які обороняли цю фортецю. А на основі чого ви прогнозуєте, що можете знайти? Так як вже розкопки на території фортеці ведуться більше 45 років, ми. Знаємо практично де що в нас є під землею, навіть там, де ми ще не копали. Ми знаємо, де була оборонна лінія. Ми знаємо, де були рови. Ми знаємо, де була житлова забудова. Ну і приблизно ми знаємо тепер, де ще була ця лінія продовжувалася. Дякую, дякую вам, пане Олеже. Багато цікавого ми від вас сьогодні почули. В основному ми говорили про розкопки і роботу археологів. Але у Меживській фортеці, так як ви пане Олеже, згадали, що набирають обертів і реставраційні так. роботи, на які в цьому році в обласному бюджеті передбачено 9 мільйонів. А ще Двадцять державного, державного бюджету бюджеті, 25 так, мільйонів, от. які надіюся в процесі виборів не пропадуть. Ну, дуже цікаво буде якраз про це поговорити так. дещо пізніше. І це вже буде приводом для чергової зустрічі. Так, запрошую, запрошую так. на зйомку. Так, і вас запросимо на ефір. Дякую, дякую вам. А наразі, все. Дякую за увагу і глядачам, і тим, хто буде слухати нашу радіоверсію. Всім дякую, гарного вечора. І завтра у цій же порі чекатиму вас із новою темою. Нехай щастить.